Зона локдауну. Україна стає дедалі червонішою. Хто і як контролює дотримання карантину у проблемних регіонах та чи побільшало там охочих вакцинуватися? Ковід молодшає, дельта масово вкладає на лікарняні ліжка дітей. Як вони переносять хворобу і коли в Україні може стартувати щеплення підлітків? Закрите небо. Аби зменшити потік мігрантів, Європа планує позбавити Білорусь літаків. Яким чином і що може цьому завадити? Бензинова лихоманка. Через шалене подорожчання пального німці заправляються у сусідніх країнах, а французи запроваджують талони. Що далі? Вітаю, у Києві 20-та. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білишева. Без ресторанів, кіно і масових заходів в Україні почервоніли вже 5 областей. Це Херсонська, Донецька, Дніпропетровська, Одеська та Запорізька. І на підході Луганщина та Житомирщина, а також Сумщина. Вже посилили карантин у Львові. Жорсткі обмеження не стосуються лише власників так званих ковід-сертифікатів, тобто вакцинованих. І в поліції вже пообіцяли дуже ретельно перевіряти справжність цих перепусток у вільне життя. Чи змусив локдаун українців щеплюватися активніше, перевірили мої колеги. Усі на штурм пунктів вакцинації. У Запоріжжі не бачені досі черги до центрів щеплення. Стояти доводиться по півдня. Поки свої близькі, знайомі не захворіли і ми не похоронили їх, то ми а вдруг все пройде. Одеса – пункт вакцинації міської поліклініки. Сама вакцинація йде швидко. Ну, у них зависає часто комп'ютер. Із-за цього все встановлюється. Львівський торговельний центр. Черга вишикувалася на кілька десятків метрів. А ще кілька тижнів тому на таких пунктах вакцинації було невелелюдно. Посилення карантину все змінило. Тепер сертифікати про вакцинацію чи негативний результат ПЛР-тесту стали майже квитком до звичного життя. Без них не зайдеш ані до кафе, ані до ТРЦ чи фітнес-центру. Це саме стосується і працівників. На роботу не допускаю, так як деньги заробляти. Тому прийшлося йти робити вторгу одразу. А от хто точно залишиться без заробітку, так це працівники одеських непродовольчих ринків і магазинів. Їм у червоній зоні працювати заборонено. Як довго триватиме локдаун та чи буде якась компенсація, незрозуміло. Ну, люди в отчаянні, яка реакція підприємців. Люди не чувствують підтримку держави, абсолютно не знають, що робити, ніхто не конкретно не консультує, що робити. А от у громадському транспорті в Одесі все без змін. Людей багато, кожен другий без маски. Ну, просто, знаєте, от є люди, які теж без маски сидять, ну, так же само і я. Тому що я не болію, я не боюсь кого-то заразити, правильно? Люди просто самі відповідають за свою безпечність. Якщо сам не захистився, то сам виноват. Уже третю добу Одещина на першому місці за кількістю нових хворих. У нас от в п'ятницю була виписка 22 чоловіка і, в принципі, за перший час півтора ми положили 27. Больні дуже тяжкі, больні кислородозависимі. Відповідно, звісно, сильно увеличився розход кислорода, дуже в три рази, як мінімум. Ковідні лікарні в області завантажені на 80%. А в самій Одесі вільних ліжок не залишилося взагалі. Також додатково були розгорнуті ліжка Роздільнянська центральна районна лікарня. Місто Чорноморськ, яке повністю розгорнутий шпиталь під ковід, туди теж відправляються жителі міста Одеса. Облаштувати можна і інші резервні лікарні, але критично не вистачає медперсоналу і ліків. Медикаментів в стаціонарах не вистачає. Людям пишуть списки на 2 тисячі, на 3 тисячі. День реанімації в частній клініці, де теж немає місць, стоїть 20 тисяч гривень. Вместо того, щоб пойти і отримати безплатну прививку, ми зараз готові продавати квартири, знімати з себе останні труси, щоб витащити свого пацієнта з того світу. Із четверга на Одещині поліція почне контролювати міжрегіональні перевезення. Водії, члени екіпажу та пасажири повинні мати сертифікат вакцинації чи негативний ПЛР-тест. На дорогах навіть з'являться блокпости. А це вже червоне Запоріжжя. Тут теж лікарні переповнені. У порівнянні з минулою осінню кількість захворілих 8 разів більше. Що дуже важко, це велика кількість з важким перебігом.
і дуже тривалий перебіг оздоровлення. Громадський транспорт у місті істотно не змінив умов роботи. Перевозити можна всіх, але за кількістю сидячих місць. Непродовольчі ринки, розважальні заклади і ресторани зачинені. А от магазини можуть працювати тільки ті, де вакцинований персонал. Один клієнт заходив, але не було сертифікату, і ми, к сожалению, не обслуживали, тому що було таке розпорядження, щоб спрашувати вакцинації, либо ПЦР-тест, либо довідку. Ну, люди обозлені, звісно. Львів іще не почервонів, та нові карантинні обмеження від сьогодні і тут. Без сертифікату ні до спортзалу, ні в кіно чи театр. Ресторани, ринки, магазини і ТРЦ, як і в містах червоної зони, працюватимуть лише ті, де весь персонал має щеплення або ж негативні ПЛР-тести. Ми працюємо згідно тих обмежень і протоколів, які є складені урядом і місцевою комісією. Ми не допускаємо до роботи працівників, які не мають вакцинації. Ті ключові позиції, які потребуються все ж таки для роботи закладу, допускаємо лише при наявності негативного ПЛР-тесту. Дуже в закладах відчутно. Разом нас не садили, нас садили окремо. Оце да, проблема, що у нас велика компанія, ми не можемо разом посидіти. Завжди окремо нас садять. Почервоніння областей призвело і до критичної ситуації на дорогах. На зупинках довжелезні черги, а на маршрутах майже немає транспорту. В МОЗі ж поки що прогнози невтішні. Кажуть, країна лише на початку нової хвилі. Її спад очікують не раніше наступного року. Артем Антоненко, подробиці, телеканал «Інтер». Після вихідна ковідна статистика така. За добу маємо плюс 9,5 тисяч інфікованих, 177 хворих померли. Найбільше нових випадків в Одеській, Харківській та Дніпропетровській областях. Вакцину проти ковіду за добу отримали понад 50 тисяч українців, а повністю імунізувалися від початку кампанії 6,5 мільйонів українців. Тим часом невпинно зростає кількість людей, яким потрібна госпіталізація, і зменшується кількість вільних місць. Лише за вчора до лікарень доправили понад 3 тисячі пацієнтів. Збільшити кількість вакцинальних бригад хочуть на Дніпропетровщині. Область ця, я нагадаю, вже у червоній зоні, і люди там масово кинулися робити щеплення. Тож потужностей просто не вистачає. Утім, так само, як і ліжок у лікарнях. Із 27 опорних лікарень у регіоні 10 повністю заповнені. Олена Мендалюк побувала в одній із таких. Ковідне відділення Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова. Тут уже виділили два корпуси для інфікованих коронавірусом пацієнтів. Але наплив хворих такий, що і цього замало. Кількість тих, хто потребує госпіталізації, збільшилася втричі порівняно з попередньою хвилею епідемії. У реанімації, яка розрахована на 6 пацієнтів, сьогодні лише 26. Дуже страждають легені. За десяток годин розвивається запалення, яке дуже важко потім лікується. Пошкоджуються нирки. У нас багато хворих, які сьогодні в реанімації, знаходяться на діалізі. У більшості хворих діагностують штам Дельта. Лікування тяжке й тривале. Щодня лише в лікарні Мечникова використовують до 3 тонн кисню. На сьогодні ті ліжка, які заплановані раніше, повністю заповнені. 180 відділеннях, більше десятка людей сьогодні в ізоляторі тестуються. 26 самих важких, можна сказати, критичних в реанімації. Серед хворих лише 10% мають щеплення проти ковіду. Загалом у нас на вихідні дні десь близько 2-3 тисячі вакцинованих на тиждень, то в п'ятницю, це був святковий день, у нас було близько 15 тисяч. 15 тисяч. Тобто люди розуміють, що потрібно це робити. Люди почали штурмувати центри вакцинації. У черзі стоять навіть антивакцинатори. Просто не хочу, щоб мені щось вкалували. Оскільки потрібно їхати в іншу область. І без вакцинації не пропускають. У центрі імунізації, зізнаються, такого напливу не очікували. Кількість бажаючих вакцинуватися, ну, я не знаю, мабуть, в 10-20 разів увеличилось. Ви бачили цих людей. На сьогоднішній день по состоянию на там, половину 12-го, 11:30 у нас вакцинировалось порядка 400 чоловік. На Pfizer, пожалуйста, хто був у врача? Заходимо.
Володимир, аби отримати другу дозу, простояв у черзі понад годину. Я першу робив, тут ні одного чоловіка не було, тобто я так вирішив раніше. В обласному центрі вакцинації відзавтра планують збільшити потужності, щоб за день щепити по 1500 охочих. Олена Медалюк, Іван Біленко, подробиці телеканал «Інтер», Дніпро. І дедалі частіше в Україні говорять про щеплення підлітків, а МОЗ вже навіть розробляє план вакцинації, так кажуть у профільному парламентському комітеті, адже захворюваність серед дітей зростає і тяжкий перебіг ковіду у неповнолітніх пацієнтів не така вже й рідкість. Про це лікарі розповіли нашій Ользі Клюєвій. Другу добу в Україні фіксують рекордні показники дитячої захворюваності на ковід. Проти минулого року вона зросла майже вдесятеро. Через ускладнення, спричинені коронавірусом, діти дедалі частіше потрапляють на реанімаційне ліжко з симптомами, які раніше фіксували лише в дорослих. Розвивається досить тяжка коагулопатія, тобто можуть бути тромбози, і це дійсно досить такий, може бути тяжкий стан. Ковід у дітей підступний і тим, що навіть через декілька тижнів після цілковитого одужання може викликати небезпечний для життя стан, так званий мультизапальний синдром. Дитина могла хворіти в зовсім легкій формі або взагалі безсимптомно, і от через місяць в неї з'являються симптоми. Найперше – це лихоманка, і дуже висока, яка дуже довго триває. І от на тлі цієї лихоманки з'являється блювота, діарея. Може з'являтися навіть запаморочення, може також бути висипка, почервоніння склер, призначають навіть антибіотики, від чого немає ніякого полегшення. І тоді вже дійсно виникає підозра, що це може бути от таке незвичне, досить тяжке ускладнення COVID-19. Аби запобігти фатальних ускладнень, педіатри радять батькам стежити за станом здоров'я дитини ще декілька місяців після того, як хвороба відступила. І в разі виникнення раптової лихоманки негайно звертатися до лікаря. Лікарі, педіатри вже насторожені, вони знають про можливість такого ускладнення. І якщо дуже швидко розпочати лікування, то взагалі прогноз сприятливий. Більш агресивний, стрімкий і важкий перебіг коронавірусу штаму Дельта фіксують зараз і в дорослих. Разом із тим, реаніматологи констатують, вакциновані дуже рідко потребують інтенсивної терапії і швидше стають на ноги. В нашому відділенні смертей серед вакцинованих пацієнтів не було. На реанімаційних ліжках 1 з 10 або 2 з 10 вакциновані. Вони вимагають мінімальної кисневої підтримки і одужують набагато швидше, ніж невакциновані. Медики переконані, вакцинація проти ковіду в молодших вікових групах, яка вже триває в більшості європейських країн та США, надійно убезпечить дітей від важких наслідків коронавірусної хвороби. Ольга Клюєва, Володимир Самченко, подробиці телеканал «Інтер». В іншу область лише із сертифікатом вакцинації або негативним тестом. Із 21 жовтня в Україні запрацюють нові правила пасажирського сполучення між регіонами. Їх обговорили під час селекторної наради у президента. За словами міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка, 95% госпіталізованих не вакциновані. Аби спонукати людей до імунізації, прем'єр доручив затвердити зручний графік щеплень для кожної області, а правоохоронці відзвітували про боротьбу з підробленими тестами та сертифікатами. Кажуть, лікарів та представників лабораторій вже притягають до відповідальності. Такі самі правила, як у міжобласному транспорті, можуть запровадити і у Верховній Раді. Тобто у парламент пускатимуть лише вакцинованих або тих, хто має негативний тест. Правило це стосуватиметься як депутатів, так і їхніх помічників, журналістів. І відповідну постанову винесуть на голосування вже цього тижня. Коли запрацює ця норма і які ще законопроекти розглядатимуть, розкаже Анна Камінєва. Парламент лише для щеплених або протестованих. Нардепа пропонують обмежити доступ до будівлі. Усім, аби зайти до Верховної Ради, треба показати ще один документ. Сертифікату вакцинації або ПЛР-тест 72 години, або антиген 48 годин. Цю постанову розглянуть вже в четвер, а діятиме вона, наймовірніше, з листопада. Завтра ж почнуть роботу з обрання першого віцеспікера. Потім знову візьмуться за олігархів. Розглянуть 12 постанов, які розблокують підписання документа. А ще вирішуватимуть, як виправити помилку, якої припустилися під час голосування. Тоді ухвалили 3 взаємовиключні поправки. І тепер не зрозуміло. Зрозуміло, хто за законом вестиме реєстр олігархів – РНБО чи НАЗК. Він може бути або А – підписаний, направлений президенту, або Б – якщо там будуть віднайдені якісь
суперечності. Регламент 131 стаття дає можливість цей законопроект доопрацювати в стінах Верховної Ради, проголосувати оцю одну неузгодженість, і після цього він направляється знову ж таки президенту України на підпис. У середу парламент розгляне законопроект держбюджету на наступний рік у першому читанні, а в четвер за спецпроцедурою скандальний законопроект 5600. В першу чергу там будуть підвищені податки для нас з вами. Комусь на оренду своєї земельної ділянки або її обслуговування, комусь на збільшення навантаження через збільшення повноважень податкової, а комусь на заборону виїзду з за кордон України, тому що на підприємстві, яке вони очолюють, є податковий борг. Та найактивніше на Погоджувальній раді обговорювали питання, якого на порядку денному цього тижня немає – тарифи на газ і тепло. 47 гривень за 1000 кубічних метрів для бюджетних установ освіти Тростянецької міської ради Сумської області. І так по всій Україні. Ви розумієте, що це з меморандумом, де по 13 гривень стоїть, нічого спільного немає. Через відсутність договорів на Київщині медичні заклади і школи, садочки змушені виходити на відкриті торги і купувати вже зараз газ по 40 гривень. Інформація йде з Херсону, де чайниками в обласній лікарні воду гріють, з інших регіонів України. Абсолютно катастрофічна ситуація сьогодні з тим, що зірвано вперше з 2014 року початок опалювального сезону. Історія зараз з цінами на тепло і на газ, вона може торкнутися і ковідних лікарень, тому що не всі лікарні, на жаль, на балансі міських рад. Наш меморандум, він підписаний якраз між містами та державою. І ми там упустили просто обласні ради, нам треба на це зробити теж акцент. Нардепи пропонують зібрати термінове засідання консультативної ради з питань місцевого самоврядування. В опозиції наполягають піти далі і законодавчо врегулювати питання з тарифами. Адже вже зараз промисловість і підприємства змушені купувати газ за високою ціною. По 50 гривень за куб. Ці підприємства, які виробляють товари першої необхідності, вони будуть вимушені піднімати ціни. І це стосується хліба, цукру, те, що людина купує кожен день. Треба прийняти законопроект, який змішує газ власного видобутку з імпортованим газом, який є в сховищах, з імпортованим газом, який закуповується ще. Робимо єдину ціну для всіх категорій споживачів. Даємо додаткові субсидії людям. Та поки що такого законопроекту на порядку денному на цей тиждень немає. Анна Каменєва, Олексій Шматов, подробиці, телеканал Інтер. Україна чекає на 700 мільйонів доларів траншу від МВФ. Міжнародні партнери вже завершили місію з перегляду програми «Стендбай». І далі слово за радою виконавчих директорів МВФ. У разі позитивного рішення український уряд проситиме про продовження програми. Я нагадаю, що торік МВФ затвердив програму «Стендбай» для нашої держави у розмірі майже 5 мільярдів доларів. Та її вже кілька разів переглядали. Спецпредставник Євросоюзу із прав людини Еймон Гілмор прибув до України. Це його перший офіційний візит, і триватиме він 4 дні. У планах зустрічі з урядовцями, активістами, представниками меншин і правозахисниками говоритимуть, зокрема, про ситуацію з правами людини на окупованих територіях Донбасу та у Криму. Окремо Гілмор хоче зустрітися із представниками Кримської платформи та дипломатами. Україна отримала чергову партію військової допомоги від США. Це медичне обладнання, озброєння, боєприпаси та радіолокаційна техніка. Вантаж цей прибув у рамках угоди, укладеної під час візиту президента Зеленського до Сполучених Штатів. Загальна сума безпекової допомоги від Америки – 60 мільйонів доларів. Це на додачу до раніше погодженого обсягу – 250 мільйонів доларів. Загалом із 2014 року США підтримали Україну майже на 2 мільярди. З метою досягнення повної взаємосумісності Збройних сил України із країнами-членами НАТО, Кабінетом міністрів України погоджено та підтримано ініціативу президента України щодо постачання медичного майна та озброєння із боєприпасами. Станом на сьогодні здійснюється розвантаження другої партії товарів, які надійшли в межах даної угоди.
На Східному фронті сьогодні два обстріли. На Донеччині противник бив із гранатометів і кулеметів. Наші військові відкрили вогонь у відповідь, а на Луганщині зафіксували проліт ворожого безпілотника. Більше про ситуацію розкаже Станіслав Кухарчук. Ось такою мелодією понівеченого металу нас зустрічають піски. Колись курортне селище в передмісті Донецька вже восьмий рік стоїть у руїнах. Бої тут не припиняються ні вдень, ні вночі. Хоча до позиції наша група пройшла без пригод. Зараз у пісках відносно затишше, адже ворог попросив режим припинення вогню в зв'язку з ремонтними роботами на одній із шахт. Щоправда, перед цим накрив наші позиції з важких мінометів. Те, що сусідів зранку обстрілювали, Єгор не чув. Міцно спав після нічного чергування. Але мінометному нальоту не дивуються. До розривів та стрільби оборонці Пісків уже давно звикли. Крили та й крили, хай криють далі. Тобто ніхто на це не звертає уваги навіть? Та, в принципі, взагалі все рівно. Хай працюють. Буде нашу відповідь давати. Попри тимчасове перемир'я, наші вояки очей з ворожих позицій не спускають. Тут на передовій про так званий режим припинення вогню противник у будь-який момент може просто забути. І все видно чудово. Зеленка впала, видно позиції вже гарно. Окопи і нові з них там споруди є, бліндажі. Поки є можливість і час, саперна група намагається хоч якось розчистити вулиці селища від нерозірваних боєприпасів. Тутешні руїни, садки і посадки буквально всіяні снарядами та мінами. Те, що не можна перенести, Максим знищує на місці. Та роботу інженера ледь не зриває ворожий снайпер. Він помітив пересування нашої групи. Та попри ворожий вогонь, роботу треба зробити. Максим підпалює дроти, і ми відходимо. На рух снайпер миттєво реагує. Сховатися від вибуху та снайпера нам допомагають руїни Пісків. Це найкраща схованка на відкритій місцевості. Нормально. Через небезпеку військові якнайшвидше виводять нас із зони ураження. Режим припинення вогню в Пісках закінчився так само раптово, як і розпочався. Виходити із села нам доводиться вже під акомпанемент крупнокаліберних кулеметів. Станіслав Кухачук, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер», Донецька область. В окупованій Горлівці фактично взяли у заручники спостерігачі ОБСЄ. За даними української делегації у ТКГ, двоє невідомих у цивільному заборонили працівникам місії залишати готель, у якому вони живуть. Київ вважає, що такий спосіб спостерігачів хочуть витіснити з окупованих територій. Я нагадаю, що раніше ОБСЄ зупинив роботу своєї місії на Донеччині після того, як протестувальники заблокували вхід до готелю, де базуються спостерігачі. Незаконні збройні формування вимагають звільнити громадянина Росії Андрія Косяка. Його українські армійці затримали минулого тижня за те, що він вів розвідку на позиціях поблизу Золотого та брав участь в обстрілах. На окупованих територіях заявляють, що він нібито був членом спільного центру контролю та координації. Закликаємо Росію до неухильного виконання своїх зобов'язань, а саме припинити провокації проти міжнародних спостерігачів місії ОБСЄ, розблокувати їхнє пересування, забезпечити безперешкодний доступ на тимчасово окупованих територіях в Донецькій та Луганській областях та гарантувати безпеку. Відібрати літаки, щоб зупинити потік мігрантів. Такий план щодо Білорусі обговорюють у Брюсселі. Як його збираються втілювати та чому поляки вимагають від уряду не виганяти біженців? Про все докладно розкаже Олена Абрамович. Зупинити тортури на білоруському кордоні та почати нарешті приймати мігрантів. І з таким закликом до влади вийшли на вулиці Варшави сотні поляків. Акцію організували після новин про чергову смерть на кордоні уже шостого мігранта. Активізувалися і правозахисні групи, почали надавати допомогу тим, кому вдалося перетнути кордон. Ми можемо представляти цих людей у органах влади і відстежувати, чи нададуть їм статусу біженців, чи все відбувається згідно із законом, щоб їх не витіснили знову назад до Білорусі.
Тактику повертати мігрантів польська влада обрала, аби дати зрозуміти біженцям із Близького Сходу, що їх тут не чекають. Проте прибулі в Польщі не затримуються, їх більше цікавить Німеччина. І тамтешні поліцейські вже закликали владу тимчасово повернути контроль на кордонах із Польщею. Проблема полягає в тому, що білоруський режим влаштував фактично торгівлю людьми, і кількість прибулих тільки зростає. Спочатку це були чоловіки з Іраку, тепер їдуть цілими сім'ями із Афганістану та з Ірану. Мігранти прилітають у Білорусь прямими авіарейсами. Заради такого туризму Белавія навіть збільшила кількість рейсів. Та Євросоюз має інструмент, щоб перекрити цей маршрут, адже чимало літаків білоруси орендують саме в європейських компаній. Лукашенко не інакше, як керівник державної групи контрабандистів. Ми більше не толеруватимемо того, що деякі авіакомпанії заробляють на цій схемі, перевозячи біженців до Німеччини чи інших країн. Потрібні санкції, які б чітко давали зрозуміти, що ми не готові більше терпіти таких дій. ЄС може покарати Білавію, заборонивши будь-яку співпрацю з нею, у тому числі давати в користування літаки. Уперше така пропозиція прозвучала ще в серпні від Литви, Латвії і Польщі. Тепер її докладніше обговорили на зустрічі міністрів закордонних справ ЄС. Найбільше літаків білоруським авіалініям позичає Ірландія. Тамтешня влада запевняє, не може з цим нічого вдіяти. Це бізнес і контракти, які просто так не розірвеш. Тож у Брюсселі іншого шляху, як оголосити санкції, не бачать. І тут головне, щоб Ірландія за них проголосувала. Бо рішення з таких питань мають ухвалюватись одноголосно. З Брюсселя Олена Абрамович, Євген Камінський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Бензин як розкіш. Рекордно високі ціни на газ у Європі спричинили стрімке здорожчання нафти, а отже і пального на заправках. Так дорого воно не коштувало у ЄС вже багато років. У новій реальності водії одних країн їздять заправлятися через кордон до сусідів, а інші з острахом чекають на можливе запровадження талонів. Із подробицями Тетяна Логунова. 1 євро 57 центів за літр дизелю. Бензин ще дорожчий, майже на 20 центів за літр. Ціни на пальне в Німеччині б'ють рекорди. Востаннє так дорого німецькі водії заправлялися 10 років тому. Я вже відчув це подорожчання на власному гаманці. Ціни зростають, а зарплати ні. Такого не має бути. Обурлива ситуація. На пальному заробляють не АЗС, а держава. Думаю, новий уряд, щойно з'явиться, має втрутитися в цю ситуацію. Це справді так. Майже 70% вартості літру пального в Німеччині становлять податкові збори. Держава обкладає дизель і бензин податками на енергію, викиди вуглекислого газу і додану вартість. А виторг з того вкладає в будівництво та ремонт доріг і розвиток інфраструктури. Тож експерти закликають уряд негайно розробити механізм стримування цін. Пропозиція така: якщо пальне дорожче до 2 євро за літр, держава одразу зменшує податкове навантаження. Ну а доки політики думають, люди намагаються заощадити. Так, наприклад, німці, які живуть на кордоні з Чехією та Австрією, заправляються у сусідів. Тамтешні ЗМІ повідомляють, цими вихідними на чеських та австрійських АЗС стояли довгі черги з автівок із німецькими номерами. Дорожче пальне і у Франції, де бензин і дизель теж обкладають високими податками. Але французький уряд вже заявив, зменшувати їх не планує. Деякі кажуть, що ми повинні знизити податки на пальне. Я ж вважаю, що це хибний шлях. Зменшення вартості літру бензину на 1 цент коштуватиме бюджету 500 мільйонів євро. А водії цієї різниці взагалі не помітять. А ще це буде несправедливо, адже однакову компенсацію від держави отримують власники машин із повним приводом і люди, які мають маленькі автівки і користуються ними лише, щоб доїхати до роботи. Натомість французький уряд планує запровадити ваучери на пальне і роздавати їх малозабезпеченим. Тетяна Лугунова, Павло Лисенко, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Понад половина багатоповерхівок Харкова вже із теплом. Це одне з перших великих міст країни, де увімкнули централізоване опалення. Найближчим часом обіцяють підключити всі будинки. А у школах, дитсадках і лікарнях потеплішало ще до офіційного старту сезону. Тарифи залишилися такими, як і торік, завдяки глобальній модернізації тепломереж за фінансової підтримки Світового банку. Міська влада називає це завдання одним із першочергових.
Мы сорганизовали наш ИТРовский персонал с обходом каждого дома, который мы задекларировали как включенный, на предмет фактического наличия тепла в квартирах. Когда мы убеждаемся, что тепло есть в каждой комнате, адрес дома уходит с контроля. Дальше мы работаем уже непосредственно на заявках 1562, которые возникают выборочно и точечно. У Кривому Розі знайшли мертвим брата загиблого у серпні мера Костянтина Павлова. На місці події працює зараз слідча група. Відомо, що тіло знайшов знайомий. Видимих ознак смерті не виявили. Нагадаю, Костянтина Павлова теж знайшли мертвим на порозі власного будинку 15 серпня. Слідство триває і досі. Розглядають зараз три версії. Це вбивство, самогубство, а також необережне поводження зі зброєю. Не відкидають навіть версію доведення до самогубства. Колишній держсекретар США генерал Колін Пауэлл помер від ускладнень коронавірусної інфекції. Йому було 84 роки, і він був повністю вакцинований. Про це повідомляють родичі. Пауэлл став першим афроамериканцем на посаді радника з нацбезпеки у адміністрації Рональда Рейгана. За плечима Пауэлла успішна операція США у Панамі. До того ж він брав участь у розробці плану операції «Буря у пустелі» у 91-му році. У середині 90-х Пауэллу пророкували крісло у Білому домі та посаду першого в історії США темношкірого президента. Світ втратив одного з найвизначніших лідерів, чоловіка, якого поважали і поважатимуть завжди. Коліна Пауэлла не вдасться замінити. Ми сумуватимемо за ним. Мої найглибші співчуття родичам. Я надзвичайно засмучений повідомленням про його смерть. У Великій Британії терміново переглядають безпеку депутатів, адже вдруге за останні 5 років парламентарія вбили просто під час зустрічі з виборцями. Як часто тамтешні політики отримують погрози і що тепер для них зміниться, розповість Світлана Чернецька, вона у Лондоні. Уже 3 дні люди продовжують приходити до цієї церкви в містечку Ліонсі. В їхніх руках квіти, свічки, кульки та записки із вдячністю. Саме тут загинув депутат цього округу Девід Емес. Політик саме проводив зустрічі з виборцями, коли на нього накинувся чоловік із ножем. Нападником виявився 25-річний британець сомалійського походження. Головна версія вбивства – радикальні ісламістські переконання затриманого. Він усе життя допомагав місцевим людям. І це жахливо, що його вбили в церкві. Це неправильно. Це має змусити владу щось змінити. Як на мене, політики повинні мати кращий захист. Особливо, коли вони проводять зустрічі з виборцями. Адже вони відкриті, будь-хто може на них прийти. Це вже друге вбивство британського депутата за останні 5 років. 2016-го лейбористка Джо Кокс загинула від рук праворадикала. Тоді усім парламентаріям запропонували послуги охоронців чи поліціянтів під час зустрічей із виборцями. Та більшість відмовилася. Тепер Україні знову повертаються до питань безпеки депутатів. Його вбили за роботу, яку він любив під час служби виборцям. І, звісно, абсолютно неприпустимо, що такі випадки трапляються, і ми не можемо допустити, щоб вони стали на заваді нашої демократії. Саме тому ми робимо все можливе, щоб гарантувати депутатам безпеку, щоб вони мали змогу продовжувати виконувати свої обов'язки. Погрози життю та залякування – це не рідкість у політиці, зізнаються депутати. Колеги загиблого зібралися на особливе засідання. Не лише вшанували пам'ять Емеса, але й поділилися власними історіями цькування та погроз. Наші співробітники і працівники багатьох державних служб стикаються із цькуванням і жорстокістю, регулярно отримують погрози. Ми зобов'язані захищати їх усіх, я впевнений, це те, чого би хотів Девід. У останньому мемуарі сер Девід говорить про чудову британську традицію – відкриті зустрічі людей із обраними політиками. І навіть після смерті колеги Джо Кокс та нападів на інших депутатів, його і надалі ніщо не зупиняло від спілкування з членами округу віч-навіч. Він завжди робив те, що унепохитно вірив, і що вважав найважливішою частиною роботи депутата – допомагати тим, кому це необхідно.
Політики кажуть, що зараз найбільше потерпають від антивакцинаторів та противників локдауну. Під час референдуму щодо виходу з ЄС найбільше погроз надходило від прихильників Брекзиту. І найчастіше усі залякування депутати ігнорують. До поліції звертаються одиниці. Наразі тривають консультації депутатів, спікера парламенту, поліції та служб безпеки. За їх результатами підготують зміни до організації захисту членів парламенту. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Військово-цивільна адміністрація у Слов'янську залишиться, так вирішив Верховний суд. Указ про створення ВЦА оскаржували місцеві жителі та опозиційні депутати. Вони вважають, що цей документ фактично позбавив місто самоврядування. На думку позивачів, підстав для створення особливого керівництва у Слов'янську не було. Крім того, це порушення конституційних прав жителів, які обрали місцеву владу. Сьогодні Верховний суд розглянув справу по суті і із вимогами про скасування указу не погодився. Адвокати планують це рішення оскаржити. По тій причині, що місто Слов'янськ є абсолютно мирним містом, знаходиться на значному віддаленні від лінії розмежування, жодних там бойових дій не проводиться. В місті Слов'янську міська рада належним чином функціонувала, працювала. Ми будемо вирішувати питання про подання апеляційної скарги до Великої палати Верховного суду з тим, щоб дане судове рішення було скасоване. А на Прикарпатті з владою судяться вчителі. Вони вимагають від Кабміну грошей. На зарплати педагогам бракує 35 мільйонів. Куди поділися кошти, які шанси отримати їх хоча б через суд, дізнавалися наші кореспонденти. Івано-Франківський окружний адміністративний суд. Перед входом натовп освітян із Долинщини. Приїхали на чергове вже третє судове засідання. А судяться вчителі із Кабміном. Вимагають від урядовців додати їм кошти освітньої субвенції та погасити заборгованість із зарплатами. Це ж зароблені. Ми не хочемо нічого. Не хочемо від суспільства, від держави і чогось такого, що не передбачувано. Ми хочемо своїх зароблених грошей, які нам мали б виплатити. Не виплачують? Не виплачують. Це вже крайній вихід, який, напевне, ситуація вже, напевне, дійшла піку такого наболілого. Затримують зарплати освітянам Долинській громаді ще від початку року. Педагоги пішли у відпустку, не отримавши й копійки виплат. На зароблене чекали кілька місяців, але, дочекавшись, у перший день навчального року оголосили страйк. Затримки були навіть порядка до 3 місяців, а нам їх не виплатили. Фактично відпускні ми отримали аж у вересні. Вся заборгованість не покрита, ми ще не отримали за вересень. І, ну, скажімо так, ну, ми б хотіли, щоб нам те, що ми заробили, щоб нам повернули. На сьогодні загальна заборгованість 16 мільйонів гривень, кажуть у Долинській міській раді. До кінця року ця цифра зросте вдвічі. Саме стільки громада недоотримала освітньої субвенції цього року. Причина, кажуть чиновники, недосконала формула розподілу грошей. У ній не враховано реалії адмінреформи. В міських громадах є і сільські школи зменшення повністю класів. У Долинській таких аж 70%. Це мали взяти до уваги в Міносвіти, коли нараховували субвенції, але чомусь проігнорували. Кажуть, що ця формула застосована для всіх однаково, і по останніх даних, що вони проводили експеримент, і вони просто випробовували дану формулу, і складна реформа, адмінреформа складна. Ми звернулися до суду, тому що наша громада недоотримала 35 мільйонів освітньої субвенції. Самотужки покрити таку суму громада не в змозі. Аби, бодай, трохи заощадити, в міській раді з вересня вчителям зняли всі надбавки. Педагоги обурені, адже це 20-30% від зарплати. Невиплата заробітної плати, плюс до того зняття престижності і багато таких надбавок, на яких вчитель надіється. Якщо взяти іменно мене, 4 тисячі мінус. Усе це, зрештою, і призвело до сьогоднішнього судового розгляду. Від Кабміну один представник у залі, ще один відеозв'язком від Міністерства освіти. Судді зачитують клопотання, в якому представник уряду просить додатковий час для підготовки доказів своєї правоти в цій справі. За 7 місяців, відколи триває розгляд, зробити цього не встигли. Дійшов висновку задовольнити клопотання представника Кабінету міністрів України щодо продовження строку на виконання ухвали суду. Кабінет міністрів не надав жодного пояснення додаткового і жодних доказів. Те клопотання, яке поступило від представника, свідчить про дійсно можливі зловживання процесуальними правами і затягування процесу. Ми думаємо, що це затягування, і я думаю, що так воно і є.
вони чекають, щоб затягнути і шукають шляхи, щоб відмовити, тому що вже новий бюджет на носі приймається, а вони ще не можуть розібратися з другим. На наше звернення до урядовців щодо ситуації з вчителями Долинської громади міністерство освіти надіслало роз'яснення. Більше грошей виділити не можуть. Вони і так додали цього року Долинській громаді майже на 50 мільйонів більше, ніж торік. А проблему з нестачею коштів пояснюють великою кількістю класів із низькою наповнюваністю та роздутим штатом. Тож пропонують громаді провести оптимізацію шкіл. Наступне засідання у справі вчителів проти Кабміну заплановане на початок листопада. Експерти кажуть, якщо освітяни Долинської громади таки виграють, то це рішення стане прецедентом в Україні і прикладом для інших громад, де нині є заборгованість із виплатами зарплати вчителям. Жанна Дучак, Зноя Автанас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Етнотанці «Просто неба» у Кропивницькому всіх охочих навчають карапету, польки, краков'яку та інших танців, популярних на українських весіллях та вечорницях 100 років тому. Де їх навчилися самі викладачі та чи багато охочих потанцювати? Дивіться. У центрі Кропивницького етнотанці з музиками. Дівчата в традиційних костюмах навчають усіх охочих краков'яку. 20-річний Влад приїхав на вуличні етнотанці у Кропивницький з Олександрівки. Каже, у його селі такому вже не навчитися. Вирішив долучитися просто, щоб знав, коли може десь буде на весіллі та повторить з людьми. Чуть-чуть підучився, так я буває, не встигаю. Полька, карапет, краков'як, падеспанець, восадулі, коробочка, яблучко. Ці танці і не лише були дуже популярні на Кіровоградщині років 100 тому. Тепер їх рідко можна побачити. Ці танці танцюються для веселощів, для задоволення. Вони не потребують якоїсь спеціальної підготовки. Не треба слідкувати за тим, чи правильно ти натягнув стопу і чи правильно в тебе осанка. Ти танцюєш задля свого задоволення. Як танцювали наші пращури, активісти дізналися від старожилів під час фольклорних експедицій Кіровоградщиною. Збирали пісні й традиції, а побачили ще й танці. Вперше ми поїхали, просто записували пісні від них, але побачили, що бабусі танцюють танці, що є сільські музики, що немаловажно, тому що без музики танців би не було. В Копинкуватому нам дуже повезло, тому що ми побачили, як вони танцюють. Вони живуть ці танці. На всіх весіллях, якихось заходах в селі постійно люди збираються, їх танцюють. Навчатимуть традиційним па на центральній вулиці Кропивницького відтепер щовихідних. Утім, за однієї умови, якщо погода сприятиме. Олена Бринза, Володимир Чернишов, подробиці, телеканал Інтер, Кропивницький. У Греції запалили олімпійський вогонь зимових ігор, які відбудуться наступного року у Пекіні. Щоправда, через пандемію церемонія пройшла без глядачів, але не без пригод. На урочистості прорвалися протестувальники, хоча зірвати подію їм не вдалося, та вони привернули до себе увагу організаторів. Більше розкаже Марина Біленька. У стародавній Олімпії на батьківщині Олімпійських ігор збираються так звані жриці, високопоставлені грецькі і китайські чиновники та представники комітету змагань. На вівторі давньогрецького храму Гери за допомогою параболічного дзеркала від сонячних променів запалюють олімпійський вогонь. Під час урочистостей лунають жіночі крики. Дві дівчини і один чоловік прорвалися через охорону. Тримають прапор Тибету і плакат із написом «Ні геноцидним іграм». Протестувальників побачили всі присутні, та їм не вдалося перервати церемонію. Втрутилася поліція. Олімпійські ігри універсальні. Вони понад усіма відмінностями, що розділяють суспільство і об'єднують людство в усьому його розмаїтті. Правозахисні організації намагаються привернути увагу світу до політики Китаю щодо уйгурів. Це корінний народ, який живе на заході країни, за віросповідання мусульмани-сунніти. Видання New Arab повідомляє, комуністичний режим створив табори, куди примусово переселяє уйгурів. Там їх піддають психологічним знущанням та масовій стерилізації. До того ж, з 2018 року в регіоні масово знищують мечеті, про що свідчать знімки супутників. Влада Китаю ці звинувачення відкидає, тож протестувальники закликають бойкотувати
імітувати Олімпіаду, яку прийматиме цієї зими Пекін. Чи ви спортсмен, чи політик, чи просто глядач, який щоразу стежить за Олімпіадою? Ви маєте знати, що просто зараз відбувається в Китаї. Немає значення, чи підтримуєте ви цю країну. Наша акція про свободу слова та внутрішнє пересування. Це речі, які ми поважаємо як міжнародна спільнота. А геноцид – це червона лінія. Ми всі повинні вимагати від МОК скасувати зимові ігри в Пекіні, доки комітет не проведе додаткового розслідування. Уперше китайська столиця приймала ігри влітку 2008-го. Міжнародний олімпійський комітет протестують критиці через те, що вже вдруге визнав Пекін містом проведення змагань, хоча китайська влада продовжує порушувати права людини. Кожен має право на власні ідеї, позицію та принципи, тож ми ніяк не можемо прокоментувати ці протести. Напередодні акція проти Олімпійських ігор 2022 в Пекіні відбулася також в Афінах. Поліція затримала двох дівчат, які намагалися повісити на арештування навколо Акрополя тибетський прапор. Скандували бойкот Пекіну 2022, немає свободи, немає ігор і вільний Тибет. Адже Пекін також звинувачували в придушенні культурної, релігійної свободи в Тибеті. Традиційну естафету олімпійського вогню по Греції скасували на тлі пандемії, тож саме до Акрополя має доправити вогонь. Тут він пробуде до ранку, а на окремій церемонії у вівторок символ Олімпіади передадуть китайській делегації. Марина Біленька, подробиці, телеканал Інтер. Такі у нас сьогодні новини. Вдалого та легкого нам всім тижня. Побачимось завтра.